Щодня, відколи зацвіла сакура, на головній площі краю людно. Тут цвіте різновид сакури, пристосований до природних умов саме нашої місцевості. А от справжня японська вишня зростати в обласному центрі не може, бо не витримує зимових морозів. Сакура починає квітнути, коли температура повітря декілька днів плюс 7. Проте цьогоріч вона розцвіла із запізненням. І той факт, що це не справжня японська вишня, містян не бентежить. Сьогодні чудова погода, гарний весняний настрій. І після роботи дуже хочеться насолодитися красою природи. Манить цей колір, цей яскраво-блідно-рожевий колір і сама вишуканість цього дерева. Цього року не вдасться поїхати нам в Ужгород і відчути повністю весь пейзаж, повністю, скажімо так, атмосферу сакур. Тому так як не вдасться реалізувати даний план, тому хоча б сфотографуватися і частково насолодитися красою даних дерев, прийшли сюди. Я приходжу сюди кожного року, тому що ці квіти милують око. А це вже інше диво природи – магнолії. Знаходяться вони на території Хмельницького національного університету. Вишукані та запашні квіти магнолії щороку милують око хмельничан та гостей обласного центру. На відміну від сакури, магнолія може квітнути досить тривалий час – від ранньої весни і до літа. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.